Свою творчість представили більше 13 товариств Миколаївщини. У нас представлена кримсько-татарська діаспора. У нас показана кримсько-татарська діаспора. У нас представлена азербайджанська, грецька, білоруська, російська, болгарська, ромська. Є індивідуальні члени міської ради, котрі також виявили бажання взяти участь у цій виставці. Це наш щорічний захід. Ми намагаємось якомога більше показати себе, розповісти за наші діаспори, за ті національності, котрі живуть на Миколаївщині. Адже ми одна велика родина, тому ми повинні це показувати. А назва народилась сама по собі. Адже є багато шляхів до миру. І найголовніший шлях – це через культурну дипломатію. І ми це показуємо. Аділь Бабаєв, заступник голови Конгресу азербайджанців України Миколаївській області, розповів, на виставку привіз понад 300 книг різної тематики. Одна з них – Кобзар, перекладений на азербайджанську мову. За ініціативою, за фінансової підтримки ми зробили ось таку книгу. Що вона із себе представляє? Ось наш шановний поет з української перекладав на азербайджанську мову. Згодом випустив ось таку книгу. І тут всі твори Тараса Григоровича Шевченка на азербайджанській мові. Книга називається «Чарівник». Також привіз 6 інструментів 7-8 століть. Зіграв народну пісню на інструменті «Таш». Світлана Фельдман – членкиня Миколаївського обласного товариства греків «Нова Елада». Частину експозиції робила власноруч. Всі роботи виконані в стилі декупаж. Ці каміння і ракушки привезені з грецької узбережжя. Я сама лично привезла. І всі роботи виконані теж в стилі декупаж. Подарені грецькому обществу, ну, а також ці тарілки теж в стилі декупаж. Навпроти греків – куточок товариства ромів. Володимир Юрковський, голова Миколаївського обласного товариства «Романі Бахт», розповів, все, що представлено на виставці, збирали понад 40 років. Це книги, велика колекція книг. Це книги, велика кількість книг. Є книги ексклюзивні, котрі ніхто не бачив. Вони дуже маленьким тиражем були видані. І ще в ті часи. Сьогодні ці книги є у нас. Це словник російсько-циганський 1990 року. Є українсько-циганський словник. Є у нас зразки фольклора циган Колдараї. Це дуже цікава книга. Є переклад російських казок Пушкіна, Бажова, Руслани Людмила. Переклад на циганську мову. Ось справа є фотографії 1981 року, виступ першого колективу на заході в «Зорі». Є перший склад учасників дитячого ансамблю «Ягорі». А сьогодні вже це мами з татами, у котрих є діти. Тут вони ще маленькі. З лівого боку у нас костюми ансамблю «Бахтале». Наступний пункт – Угорщина. В експозиції розмальовані тарілки та дві маски. Їх одягають під час фестивалю, який відзначають з 18-го сторіччя. Ми хотіли показати ці маски, тому що у Угорщині, де моя етнічна батьківщина, як говориться, проводять маскарад отакою весною, коли проводжають зиму перед постом. Він називається «Буйраш». Ну, предки говорили, що коли турки напали на Угорщину з Могач, міста, виселили всіх людей, і вони проживали в лісах. І коли до них прийшов старець, прийшов і сказав, що вони пасли овець, і готовте різні маски, самі страшні, тому що прийде такий вітязь на коні, теж в масці, і позове вас з собою. І коли був дощ, тучі, нависли над городом, над лісом, прийшов молодець в маски і сказав, пішли. І тоді вони пішли, стучали в барабани, стучали, одягали маски. І коли побачили їх турки, вони одразу залишили Могач.
Прийшли на виставку понад 100 людей. Роздивлялись експонати, фотографували, слухали історії різних народів. Серед відвідувачів – 13-річний Данило Пацкіс зі своїм 12-річним другом Владиславом Токовенко. Ми дізналися про цю виставку від наших батьків, від наших вчителів та друзів. Ми вважаємо, що ця виставка є дуже корисною для людей, тому що я, наприклад, до сьогоднішнього дня не знав, що так багато існує національностей в Миколаєві. Нам найбільше сподобалась німецька община. Нас вказала німецька культура. Нас найбільше зачепив національний німецький костюм, тому що дуже інтересно побачити, як люди живуть і які в них традиції в різних країнах, особливо в Німеччині. В Миколаївській області проживають представники 132 національностей. Виставка триватиме до 24 березня у муніципальній виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.